У Харкові відбувся автомобільний пікет проти закриття ринків у Харкові та області та за звільнення від податку на прибуток на час карантинних заходів в Україні. Докладніше про подію – далі в сюжеті. Кілька десятків представників малого бізнесу сьогодні протестували проти закриття ринків і виступали за звільнення від податку на прибуток на час карантинних заходів в Україні. Автоколона розпочала свій рух від ринку Барабашової, зупинилась біля мерії та згодом перемістилась на площу Свободи навпроти обласної адміністрації. На думку пікетувальників, підприємці на ринках мають ті ж права, що і власники продуктових магазинів, що зараз безперешкодно працюють. Зараз у нас два направлення, особо важливі для всього міста і для всієї України. Первое направление – это малый бизнес, который должен работать в равных условиях с мегамагнатами типа «Новой линии», «Эпицентра», «АТБ» и других. По Конституции Украины равны все. Малый бизнес наполняет бюджеты и кормит страну. Вторая ветка – это медики, это люди, которые спасают человеческие жизни. Підприємці направили представникам влади листи зі своїми вимогами. Сегодня мы отправляем это письмо во все адресаты, также в Госсовет, который может и должен снизить единую ставку налога до нуля. Надо снизить ставку нулевую единого налога. Надо помочь медикам. Ковид закончится. Завтра эту страну будут поднимать малый и средний бизнес. Подібну акцію сьогодні ж провели у Полтаві, а напередодні в Одесі. Ольга Сітковська, Анна Почапська. Вечірні новини.